Рівня із Сєвєродонецьком. Але спочатку я до слова запрошую члена журі Сергія Юрченка, який мешкає в цьому місці. Доброго дня, шановні друзі! Дозвольте привітати всіх учасників, а також подякувати за яскраві виступи, котре переконався, що наші українці самі талановиті, самі творчі люди. Дозвольте також подякувати організаторам за те, що запросили нас прийняти участь в такому заході, тому що місто Сєвєродонецьк, Луганський державний університет внутрішніх справ імені Едуарда Олексійовича Дідуренка приймають участь в заході перший раз. Дякуємо місто Рівне за теплий прийом, схід і захід єдині. Дякую. Дозвольте привітати Луганський державний університет внутрішніх справ імені Едуарда Олексійовича Дідоренка з 25-річчям університету. Отже, до нас приєднується Сєвєродонецьк. Нас вітає старший викладач кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Луганського державного університету внутрішніх справ імені Едуарда Олексійовича Дідоренка Вікторія Пилипенко. Доброго дня вам, слово! Доброго дня! Вітаємо вас, місто Сєвєродонецьк, Луганський державний університет внутрішніх справ імені Дідоренка. Вітаю шановних учасників, конкурсантів, гостів і славну Рівненщину. Ми дуже раді, що ви дали нам можливість долучитися до даного проєкту і стати невід'ємною частиною плеяди талантів, які об'єднує і схід, і захід. Ми вболіваємо за наших учасників. Ця наша дружня курсантська родина бажає успіхів, перемог і всього тільки найкращого. Руху тільки вперед до перемог. Ми впевнені, що сьогоднішній захід стане прекрасною традицією участі нас у подальших фестивалях талантів. І ми будемо і надалі представляти Луганщину піснею і танцями. Також ми бажаємо сьогодні на гала-концерті, який, до речі, ми будемо спостерігати разом з вами в онлайн-режимі, всім учасникам достойних перемог. Схід і захід єдині! Слава Україні! Дякуємо, Сходу України! Дивіться на